З півдесятої ранку до будинку митрополита Епіфанія на закритий священний синод почали з'їжджатися його учасники. Під пильним оком журналістів та вірян всі члени ради священнослужителів заходили до будівлі через центральний вхід. Сховався від очей люду лише патріарх Філарет. Я наполягаю на тому, щоб в Україні був Київський патріархат. А все через ось цю заяву, коли Філарет публічно звинуватив Епіфанія у порушенні домовленостей. Мовляв, той всупереч обіцянкам не радиться з ним та приймає рішення самостійно. А сама нова церква є залежною від Константинополя. Не виключив патріархи того, що Томос України можуть забрати. Тож кульмінацією церковного конфлікту стало саме зібрання, на якому найвищі служителі обговорили подальше майбутнє. Синодом було засвідчено, що у своєму подальшому житті та діяльності помісна Українська Православна Церква буде керуватися священним переданням, священним писанням і тим статутом, який був прийнятий 15 грудня тут в стінах Софії Київської. За результатами наради позицію Філарета не підтримав ніхто. Епіфаній назвав її руйнівною та запевнив, всім складом намагалися переконати ієрарха, що Київського патріархату більш не існує. Але марно. Всі побачили, що святіший патріарх Філарет, на жаль, залишається утверджений у своїй думці. І я вірю, що надалі ми знайдемо взаємопорозуміння, бо зараз немає певного конфлікту між особистостями. Зараз є конфлікт між одним із ієрархів, який має свою чітку точку зору, загалом з усією церквою. Філарет у відповідь звинуватив синод у прагненні знищити Київський патріархат, а Епіфанія назвав несамостійним. На нашого предстоятеля, митрополита Епіфанія, впливають ті сили, які влились антиукраїнські, московські. Хто саме, на думку патріарха, керує Епіфанія, він казати не став. Та приніс синод і позитивні новини. Святкувати 30-річчя від створення Української автокефальної церкви будуть у Львові. Центром святкування буде місто Львів, де було і оголошено 19 серпня в храмі Петра і Павла про те, що відроджується Українська автокефальна православна церква. Тамара Данилова, «Правда наживо», телеканал НТА.